Привіт! З вами Анастасія Ротазєй, і це урок фізики. Радіація. Дуже часто людство лякається цього слова, а дехто навіть і не уявляє, що воно означає. З латинського перекладу слово радіація означає випромінювання. Перше, що, мабуть, спадає на думку, коли чуєш про радіоактивне випромінювання, це які жахливі картини ядерних вибухів, а можливо і генетичні мутації. Але в реальності більша частина випромінювання є безпечними для людини. Радіовипромінювання, випромінювання від мікрохвильовки, навіть пучки сонячного світла, про що інформує нас відеофрагмент. Це все так чи інакше можна назвати видами радіації. Як радіація впливає на організм людини? Що таке доза опромінення? Яка доза є безпечною для людини? Ну ми розбиратись із цими питаннями. Слід зауважити, що радіоактивне випромінювання формується в атомному ядрі. Де позитивно заряджені протони відштовхуються одне від одного, а сильна або ж ядерна взаємодія усіма силами намагається зберегти цілісність атомного ядра. Це показано наразі на відео. Однак ви вже знаєте, що існують нестабільні атоми, їх називають ізотопами, в яких частинки ядра не можуть утриматися разом, і тоді відбувається їхнє розділення, або ж радіоактивний розпад. Ядра деяких ізотопів можуть зазнавати спонтанного поділу без будь-яких зовнішніх впливів. Серед великої різноманітності ядерних реакцій бувають реакції розпаду, наприклад, раді 226-88 розпадається на радон 222-86 та на гелій 4-2. Реакція захоплення, наприклад, бор 115 плюс гідроген 1,1, утворюється карбон-12. Захоплення ядром бомбардуючі частинки і випускання однієї або кількох інших. Наприклад, літій 7,3 плюс гідроген 1.1 утворюється берилій 8,4, що розпадається на гелій 4.2 та гелій 4.2. При всіх ядерних реакціях виконуються різні закони збереження: закон збереження електричного заряду, алгебраїчна сума електричних зарядів частинок і ядер в реакції не змінюється, закон збереження кількості нуклонів. закон збереження енергії. Повна енергія усіх частинок, які вступають у реакцію, дорівнює повній енергії усіх частинок, що виникли після реакції, закон збереження імпульсу, закон збереження маси, тобто мається на увазі не маса спокою, а маса рухомих частинок. Повернімось до радіоактивного розпаду. Під час нього випускаються високоенергетичні частинки, які вважають радіоактивним випромінюванням. Невелике радіоактивне випромінювання властиве багатьом різним джерелам, що оточують нас. Наприклад, космічне випромінювання або газ радон, який утворюється в ярських породах, у результаті розпаду радію, урану або торію, навіть у звичайних бананів, якими ми так любимо поласувати, є радіоактивний калій. Тобто робимо висновки, людина постійно піддається впливу радіаційного випромінювання. Але слід зауважити, що не кожне випромінювання є шкідливим для нас. Рівень небезпеки радіаційного випромінювання насправді залежить від двох факторів: типу випромінювання та дози опромінення. Основну шкоду спричиняє іонізуюче випромінювання, якому властива висока енергія, яка може відривати електрон від атомів, як це показано на екрані, і якщо таке випромінювання впливає на клітини нашого тіла, то воно звільняє так звану руйнівну енергію, і клітини можуть загинути або ж мутувати. У побуті та в деяких галузях науки, техніки та медицини іонізуюче випромінювання прийнято називати просто радіацією. Або ж радіоактивним випромінюванням. Радіоактивне випромінювання, тобто альфа-бета-частинки, гамма-промені, нейтрони та рентгенівські промені, можуть спричинити пошкодження організму живих істот. У науці ж вивченням цього впливу займається радіобіологія, наука про медичні застосування іонізуючого випромінювання. Також існує ще радіаційний захист, наука про методи зниження доз опромінення до прийнятних рівнів. Наразі на екрані ви можете спостерігати шкалу електромагнітного випромінювання. Можете помітити, що у кінці цієї шкали відводиться спеціальне місце для іонізуючого випромінювання, до якого входять Х-промені та гама промені, про які ми згадували з вами на попередніх уроках. Негативний вплив випромінювання напряму пов'язаний із іонізацією та збудженням атомів живих клітин. Як показано на відео, складові клітин змінюються або руйнуються від іонізації. Продукти їхнього розпаду діють на живий організм як отрута. Внаслідок чого можливе порушення хромосом. Клітини ядра розбухають, змінюється проникність кліткових мембран, клітини руйнуються. Найбільш чутливими до такого опромінення є клітини кісткового мозку, лімфатичні залози, статеві органи, фолікули шкіри та волосся. Найменш чутливими є м'язи людини нерви та мозок. Вплив радіоактивного випромінювання на речовину, незалежно від її природи, оцінюють енергію, яка поглинається одним кілограмом речовини, тобто поглинутою дозою випромінювання, яку позначають літерою Д великою. Пригадаймо, що поглинуту дозу випромінювання обраховують так: девелике дорівнює W велике поділити на m. Де W велике це енергія іонізуючого випромінювання. Поглинуту дозу випромінювання вимірюють у греях. До речі, рентген або ж комп'ютерна томографія, як показано на відео, це іонізуюче випромінювання. Але під час цих процедур використовується маленька доза радіації. Ви також знаєте, що окрім поглинутої дози опромінення, існує ще еквівалентна доза. Руйнівну дію, яку спричиняє радіація живі клітині, вимірюють у спеціальних одиницях зівертах. Перед нами таблиця, у якій можемо спостерігати дози опромінення за рік. Опромінення ми можемо отримувати як від природних, так і штучних джерел. Отже, за рік організм людини отримує від природних джерел приблизно 3 мілізіверта опромінення. Сюди входить космічне випромінювання, природній радон, про який ми вже сьогодні згадували. Також продукти харчування, а від штучних приблизно 0,7 мілізівертів. Це число складають медичні процедури, подорожі літаком, а також АЕС. Наш організм влаштований таким чином, що встигає повністю відновитися від наслідків слабкої дози опромінення. Безпечною вважається доза в 1 мілізіверт, тобто тисячна доля зіверта, що отримана людиною протягом року. Це майже те ж саме, що зробити 30 рентгенівських знімків легень. Але серйозні наслідки для нас та нашого організму можливі у разі великої дози опромінення за порівняно короткий термін це приблизно доза в один зіверт і більше. Опромінення такою дозою може викликати нодоту, а доза вже рівно 4 зівертам, на жаль, може стати смертельною. Прилади, які застосовують для вимірювання радіаційного фону, називають дозиметрами. Малюнок дозиметра наразі розміщено на екрані. Найчастіше в їхній будові присутні іонізаційні детектори, такі як іонізаційні камери та лічильники гегера, про які ми згадували на попередніх уроках. Наприкінці нашого уроку варто зауважити, що радіацію застосовують у різних сферах: в медицині, коли лікують ракові захворювання, при обробці продуктів харчування, коли хочуть позбутися різних мікробів. У промисловості, наприклад, у ядерних реакторах. Тому радіація не лише шкодить люству та навколишньому середовищу, а й використовується з користю. А як же працює ядерний реактор? На це питання ви зможете знайти відповідь наступного уроку. До зустрічі!